Мої вітання друзі в ефірі. Інформаційна програма Деталі на часі на Закарпатті Цього тижня різко погіршилася ситуація із захворюваністю на COVID-19. новий штам коронавірусної інфекції Омікрон призвів до того, що з 26 січня Закарпатська область була перенесена до червоного рівня епідеміологічної небезпеки. Тож про стрімке поширення Омікрону, як лікуватися та як уберегтися, говоримо сьогодні у нашій студії. Поряд зі мною лікар-інфекціоніст. Віктор Петров, вітаю. вітаю! Як завжди рада бачити тебе у нашій студії. Ну що ж, на превеликий жаль, Закарпаття цього тижня опинилося в епіцентрі спалаху коронавірусної інфекції, і наразі існує велика ймовірність того, що нашу область в будь-який момент можуть перевести до червоної зони. Як вважаєш, чому взагалі склалася така ситуація? Ну, в першу чергу ми розуміємо, що жодних санітарних бар'єрів на шляху до мутованих на шляху мутованих вірусів у нас немає. У нас надзвичайно виражена маятникова міграція, і нам всім відомо, що багато наших родичів, знайомих, товаришів вони працюють за кордоном і вахтовим методом, а хтось навіть кожен день перетинає державний кордон з цією метою. Тому звісно, поширення вірусу жодних перешкод немає. Там, де є люди, там є і мутації. Особливостями поширення цього вірусу є те, що ми, можливо, пам'ятають наші глядачі минулого разу, позаминулого разу, багато говорили про так зване репродуктивне число. Тобто вірус передається на сьогоднішній день набагато простіше, ніж його попередники, ніж класична інфекція sars cov 2 або угу. навіть дельта. Тобто швидкість поширення е, наближена до. Поширення вітряної віспи або кору, яка дуже швидко в приміщенні у людей, які є неімунними, викликає захворювання. Варто відмітити, що інкубаційний період скоротився трошки, і лікарі практики відмічають, що від інфікування вже не проходить 2 тижні, 14 днів, як ми звикли. А інколи це буває 3, 5, 7 днів, і людина вже захворюває. Тобто ті люди, які... Не мають імунітету або мають знижений імунітет, вони однозначно при контакті з омікроном будуть угу. мати інфекцію. Вікторе, чим ще омікрон відрізняється від уже відомих нам штамів альфи, бети дельти, цікавить саме симптоматика, чи вона збігається із раніше виявленими штамами коронавірусу? Знаєш, я тут можу висловити такий обережний оптимізм. Він пов'язаний з тим, що клінічна картина Омікрону має легший перебіг. Зокрема, ми відмічаємо, що в людей набагато менше інтоксикація, як раніше, ми з тобою говорили теж на, на минулих програмах, що люди відчувають настільки виражену слабкість, що вони до туалету йдуть по стінці, тобто їм потрібно навіть підтримка. І е, особливо старші люди вони не можуть підняти голови з ліжка. Якщо зараз говорити про омікрон, цього явища ми вже не спостерігаємо. Є також позитивний момент, який говорить про те, що не уражаються. Е, Епітелій, нюхальні епітелій, тобто це є нервові закінчення, які знаходяться в решічасті кістці, і сприймають запах. Тобто, дуже рідко пацієнти з омікроном скаржаться на девіацію смаку чи запаху. Тобто, швидше за все, якщо людина захворіє на омікрон, то в неї не зникне. Смак і не зникне відчуття запаху. Ми також відмічаємо, що на відміну від раніше мутованих штамів відмічається особливо у дітей вища сприйнятливість до цього захворювання. Вірус набагато легше долає цю бар'єр імунний. І дітки хворіють дуже масово. Нагадаю, що в Ужгороді першими такими осередками інфікування була Ужгородська класична гімназія та 20-та школа, яка перша з усіх шкіл отримала великий відсоток захворівших. Коли ми говоримо про Омікрон, я би хотів дещо позитивне сказати. Зокрема, треба розуміти, що Омікрон виник у південній Африці. Україні, де є надзвичайно велика кількість віл-інфікованих, тобто людей, які мають нульовий імунітет, і це сприяло тому, що цей омікрон він дуже, -дуже сильно відрізняється від своїх попередників, і е, ця особливість вона продиктована в тому, що мутація виникла в організмі. Віл інфікованої людини, тобто та яка має віл або спітснід. Uh -huh. Коли ми говоримо про поширення, то звісно, що аналізуючи трафік літаків, які рухалися в бік Європи, в бік цивілізованого світу, північної Америки, ми бачили, що за цей період короткий майже 200 тисяч людей на літаках. Прибули в Америку та в Європу. Таким чином, Омікрон потрапив на наш континент і почав дуже стрімко поширюватися. Якщо е, нам вдасться зафіксувати те, що ми якби, передбачаємо, то Омікрон буде вбивати набагато рідше, ніж вбиває дельта. І зараз відбувається дуже цікавий біологічний процес, який так званого витіснення та заміщення дельти на Омікрон. Самий складний вірус із ковідних це є дельта. Дуже багато людей помирало, мало тромбози, судинні порушення. То Омікрон зараз цей складний вірус витісняє, тому що хворіють люди в колективах, хворіють діти, хворіють організовані, хворіють військові, хворіють абсолютно всі, хто сконтактував, і навіть ті, які мають вакцинацію. Але якщо Омікрон стане домінуючим, що зараз спостерігається, то швидше за все цього року ми вже зможемо привітати один одного із закінченням пандемічних е цих подій і цих обмежень. Зокрема, радісною новиною було те, що Ізраїль та Британія першими скасували обмеження, оскільки вони виявили, що немає змісту боротися з Омікроном, і вакцинація зараз буде тільки для тих, хто бажає це зробити. І хоче це свідомо, тобто держава перестає тиснути на суспільство, заставляючи, наприклад, вакцинуватися, оскільки Ізраїль вже четвертий раз провів вакцинацію майже 90% населення, але це не зупинило поширення Омікрону. Uh -huh. uh -huh. І е, тому, можливо, наш уряд теж найближчим часом буде е, розглядати. Такі варіанти, коли знімуться ці обмеження, зокрема, те, що ти сказала на початку програми, це червона зона. Хотілося б, щоб це відбулося якнайшвидше, щоб люди перестали помирати як від Дельти. Зокрема, продовжуючи питання симптоматики Омікрону, хочу запитати тебе наступне пацієнти, які захворіли на цей штам, також є киснево-залежними, як і при Дельті. Ні, тут є особливість, і ця киснева залежність має певну особливість. Наприклад, люди, які мали порушення роботи легень, зокрема, так звані рестриктивні та обструктивні порушення, це в першу чергу у народі кажуть астматики, хозли, це хронічне обструктивне захворювання легень. Ці люди мають залежність від кисню. Однак, те, що ми раніше спостерігали, що старший вік. Наприклад, люди з діабетом, що вони у них розвивається швидко киснева залежність, цього ми сказати не можемо. Дуже багато людей обходяться кисневими концентраторами з невеликою потужністю е кисневого плину, тобто 5-літрові, 10-літрові. Зокрема, у мене цього тижня було декілька пацієнтів. Це вік 90 які досить непогано відреагували на препарати, і mm -hmm. їхнє лікування закінчилося успіхом. Тобто ми не мали ніяких порушень, вони добре з цього вийшли. Однак мушу відмітити, що формується інша проблема, яка постане перед лікарями, перед пацієнтами найближчим часом. Okay. Це є збільшення резистентності антибіотиків до. Різних бактеріальних ускладнень. Приклад, якщо омікроном інфікується людина, то за 3-4 дні у її легені відбувається так званий випід сирозної рідини або міжклітинної рідини, або плазми крові. І таким чином в легенях створюється поживне середовище для того, щоб розвинулася вірусно бактеріальна пневмонія. Бактерії в нас в ротовій порожнині і в дихальних шляхах є завжди. Просто питання в тому, що без пошкодження тканин вони не можуть нам нанести шкоди. Однак, коли омікрон руйнує частину епітелію, частину слизової оболонки бронхів та альвеол, виникає ризик розвитку бактеріальної пневмонії. До чого я веду? До того, що лікарі зараз мусять використовувати дуже потужні антибіотики, які раніше ми не використовували, зокрема, це групи карбопенемів, вони є надзвичайно дорогими. І не всім це доступне лікування. Однак ми дуже часто мусимо приходити до цього лікування, не дивлячись на те, що пацієнти менш киснево-залежні, як припустимо, при дельті. Тобто така от особливість відбулася. Є обережний оптимізм про те, що ми. Втратимо, вірус Втратить епідемічний потенціал, і швидше за все він витіснить небезпечну дельту, буде поширюватися і перетвориться на так звану сезонну застуду, сезонну інфекцію, яких дуже багато є. Але ці два тижні трошки засмутило лікарів те, що вірус грипу А. Для тих людей, які не вакциновані, які не мали раніше контакту з вірусом, вони дуже схожі на омікрон. Тому багато лікарів мусять тестувати людину, припустимо, з високою гарячкою, з е, е, кашлем, з нездужанням на грип А. Та ковід одночасно, тобто збільшується навантаження на лабораторну мережу. Але якщо ти не заперечуєш, давай зробимо таке коротке порівняння омікрону і грипу А. Давай. До, давай, значить, омікрон має завжди нижчу температуру, ніж грип А. Тобто, якщо у вашого родича, дитини чи у вас особисто є гарячка до 40, то у мікрона. То в грипу А це можливо, а в Омікрона цього швидше за все неможливо, тому що Омікрон буде перебігати із субфебрильною температурою до 38, а грип буде мати 39-40. Друге, якщо ви відчуваєте надзвичайно виражену слабкість, відчуття болей у м'язах, то для грипу характерно, що вас болить абсолютно все. А для омікрону характерно, що болять великі м'язи. Зокрема, це стегна і... Плечі, тобто спина. Тобто, якщо ви бачите, що є міалгія, то якщо це тотальна, це грип, якщо це місцева, це може бути омікрон. І третій симптом, якщо ви бачите, що у пацієнта виникає, припустимо, розлад кашель, респіраторні порушення, ядуха, якась задишка, то при грипі це рідше спостерігається, ніж при От такі три лайфхаки, угу. які ми можемо людям сказати. Однак, все ж таки, чому це важливо розуміти? Тому що, на відміну від е, е, застуд і гострих респіраторних інфекцій, грип має одну, одну дуже чудову молекулу, яка за один-два дні повністю знищує грип, це є діюча речовина, препарат Оселтамивір. Цей препарат є в кожній Ужгородській аптеці і по Закарпаттю. Його можна придбати, і якщо ви цей препарат будете приймати при грипі, за один-два дні ви видужуєте. Також ми можемо сказати, що на щастя, за останні півроку з'явилася молекула в таблетках для лікування ковіду. Я назву тільки діючу речовину без комерційних назв, але люди в аптеці можуть за цією діючою речовиною знайти декілька молекул. Це є молекула Фавіпіравір. Uh -huh. Фаві піравір доступно декілька варіантів. Тепер ми вже маємо на відміну від наших попередніх зустрічей, можемо сказати, що ми маємо противірусний препарат, який дуже добре лікує і швидше за все врятуватися може кожен. Головне, щоб вчасно застосувати ці ліки. Наголошую, що і при грипі, і при омікроні лікувати віруси на п'ятий день немає жодного змісту. Тобто, якщо приймати противірусні ліки, то тільки виключно на перший. Другий день захворювань. Давай зараз поговоримо про щеплення, точніше про вакцини. А, кажуть, що усі наявні вакцини, які ми маємо на сьогоднішній день, були розроблені від першого штаму коронавірусу, який з'явився два роки тому. Вчора, готуючись до нашої з тобою розмови, я знайшла інформацію про те, що компанія Pfizer уже готує вакцину від Омікрону, і вона має з'явитися у березні цього року. Однак деякі лікарі радять громадянам вакцинуватися Бустерною дозою вакцини. Чи вважаєш ти це доречним? І чи всім підходить ця бустерна доза? Дивіться, алгоритм наступний: ті люди, які мають ВІЛ-інфекцію, порушений імунітет, які приймають гормони, лікують якесь автоімунне захворювання, або в них є доведені проблемні питання з імунітетом, вони мають можливість зробити не бустерну дозу. А так звану додаткову вакцинацію. Додаткова вакцинація це є вакцина знову ж таки етапом 1-2, І ця вакцина робиться тим людям, які, наприклад, не досягли ще, припустимо, 180 днів від моменту другої дози. Тобто є так звана додаткова вакцинація. Ця опція рідко використовується, бо всі говорять тільки про бустер. Однак є ще така можливість. Для додаткової вакцинації підходять. Абсолютно всі вакцини, які у вас є або якою ви тобто, робили. раніше. Тобто Після шести місяців від останні... ні, ні, додатково вона не залежить від часу. Ага. Тобто її можна зробити навіть через три місяці, якщо ваш сімейний лікар буде вважати, що імунна відповідь на попередню вакцинацію у вас недостатня. Якщо ми говоримо про бустерну, тут є декілька важливих правил. Правило номер один: її можна зробити тільки тоді, коли минуло 180 днів від другої дози попередньої вакцинації. Друга особливість і правило: якщо ви вакцинуєтеся бустерною вакциною, то ви можете зробити це двома видами вакцини: Це WAX, Moderna та Comirnaty Pfizer. Тобто ці дві вакцини підходять для бустера. Інші вакцини не підходять, тому що вакцина має бути на основі МРНК. Якщо ми говоримо про е, особливості вакцин і певні новинки, які з'явилися зараз, то ми можемо сказати, що багато європейських країн почали відмовлятися від вакцини Johnson Johnson, яка вводиться одноразово. Це буде цікаво тим людям, які вакцинувалися на території Угорщини на пунктах пропуску е, за е, ініціативу угорського уряду. Ця вакцинація, на жаль, наразі є уже призупинена в Австрії і в деяких країнах Європи. Тобто, ті люди, які мають цю вакцину на кордоні, необхідно якнайшвидше звернутися до свого сімейного лікаря в Україні і отримати скерування на вакцинацію. Е е е uh -huh. Вакциною Модерна uh -huh. або Файзер. Ті люди, які робили вакцину Коронавак, першу і другу, вони так само для них рекомендоване введення на бустер, тільки Модерни. Або Файзера. Тобто є така особливість, і її варто розуміти для того, щоб ви обрали правильну вакцинацію у пунктах щеплення або в центрах вакцинації, які зараз є. Є трошечки у мене здивування стосовно ситуації в нашій області, і я навіть звертався з цим проханням до депутатів обласної ради. Ми аутсайдери по вакцинації. Ці особливості населення, нашого, тобто релігійний склад, патріархальне суспільство. Домінування хибних переконань про вакцину. Ми, ми е, багато говоримо про міфи, які розповсюджують про вакцинацію. Про безпліддя, про якісь е, не знаю, що всі помруть, е, якісь такі Їх є е, дуже багато. Так, так дуже дуже багато міфів. Так ось ці переконання, на жаль, в Закарпатті є домінуючими, і е, нам необхідно зробити якийсь такий асиметричну відповідь на це. Тому, користуючись нагодою, хотів би закликати тих людей, які ще вагаються і не зробили вакцину, пам'ятати, що 31 січня у нас вступить в силу постанова, яка дозволить вашому роботодавцю. Відсторонити вас від роботи без вакцинації. Якщо ви зробите вакцинацію, то швидше за все ви навіть інфікуючись мутованими штамами, тому що крім дельти і омікрону з'явилися публікації про дельтакрон, який об'єднав обидва віруси. То ви, все ж таки, маючи перехресний імунітет, будете мати одну єдину перевагу дуже простими словами, без якихось імунологічних термінів, ви матимете фору перевагу. На відміну від тої людини, яка не вакцинована, ваш імунітет на 5 днів раніше знищить інфекцію у вас в організмі. Тобто це дуже хороший аргумент, що ти матимеш 5 днів в запасі, що вірус тебе, наприклад, не уразить настільки, що ти будеш мати, припустимо, якісь. Віддалені наслідки або важкі ускладнення, які будуть загрожувати здоров'ю та життю, все ж таки вакциновані хворіють легко, і в моїй практиці це 5-7 днів людина видужує. Днями РНБО озвучила прогноз про те, що найбільша хвиля захворюваності на COVID-19 нас чекає саме всередині лютого. Як вважаєш, чи очікувати нам на ще гіршу ситуацію, аніж маємо зараз? І чи потрібно би було владі зараз запровадити у нашій області червону зону? Чи дало б це якийсь позитивний результат? Е, ні, червоної зони не варто, але треба все ж таки ті елементи критичної інфраструктури захистити. Все ж таки, ми повинні ще раз наголосити про необхідність вакцинації для всіх службовців, а також необхідно зробити все можливе для того, щоб припинити циркуляцію в організованих колективах. Хотів би на позитиві завершити нашу розмову. Я вважаю, що Омікрон це є перший крок до закінчення пандемії. Будемо на це сподіватися. Дуже будемо на це сподіватися. Я щиро дякую тобі, що ти сьогодні завітав до нашої студії. Бажаю і тобі, і твоїм пацієнтам міцного здоров'я. Дякую. дякую вам, друзі, за увагу. На сьогодні це все. Бережіть себе та своїх рідних та пам'ятайте, що ваше здоров'я залежить тільки від вас. Побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить.